Я как раз по поводу реформы парламента. Прошу. А вот смотрите, я сразу так немножко философски. Партия — это же не только светоглядное видение. Но почему-то сейчас у нас это экономическое видение, потому что в основном же партии занимаются в парламенте не только законотворчеством, но и принятием бюджета в конце года. Так. Понимаете, они же подписывают серьезные вещи. Угу. Ну и вот это вот там это все загрузло на каких-то законах, какие-то принимаются законы, что-то куда-то пишется. Вот объясните, возможно ли такая хотя бы начальная стадия по реформе парламента, чтобы при парламенте сделать какую-то громадскую раду? Понимаете, чтобы громадская рада как-то смотрела и анализировала вот эти до законы, ми которые... Дякуємо, ви прекрасне запитання поставили, але давайте ми з вами уявимо, про що ми зараз говоримо. Значить, депутати самі... Так от ледь втримався, щоб не висловитися нецензурно. Мало що можуть зробити подекуди. Значить, давайте інструмент петиції. Депутати знову ж таки промовчу, да, що вони і як роблять. Давайте громадську раду при парламенті. Скоро в нас тут будуть, я не знаю, консультативні ради від громадських організацій, депутатам. Ну, ви знаєте, тоді точно виникне запитання, навіщо нам парламент? Прошу, будь ласка. Вертаємося до суті реформи і того, що ми робимо. Ви питалися, чим займається програма ради, я сказав, одна з обставин – це контроль громадськості за діяльністю парламенту і депутатів. Тому це не громадська рада, але це такі допоміжні механізми – відстежити, опублікувати, голосування, публічні дані, все-все-все, відкриті дані, котрі мають бути на сайті Верховної Ради про кожного депутата, про звернення, про запити. Багато цієї дуже цікавої декларації. Це етичний так само момент етики парламентської, декларування своїх статків і декларування постійно, там, скажімо, доходів і таке подібне, крім конфлікту інтересів і лобіювання окремих інтересів. Отже, щодо цього запитання, надзвичайно важливе запитання. У цій реформі, в цьому дорожній карті реформ, дуже багато цьому приділено уваги. Йдеться про те, перше, що ці перші, це ластівки зараз, те, що запропонував Парубій, трошечки намагається вже парламент їх видозмінити, але я сподіваюся, що основне пройде. Є дуже важливий елемент – економічно-фінансове обґрунтування законопроєктів. Без якісного обрахунку витрат, чи доходів, котрі цей законопроєкт своїм веденням принесе, я думаю, що він не має права бути зареєстрований. І про це зараз йдеться в цих змінах до регламенту. Насправді, зараз йдеться про реєстрацію законопроєкту керівництвом Верховної Ради лише за наявності висновків. Було пропозиції 4, залишилось 3 комітети. Це бюджетний комітет фінансово-економічного обґрунтування, це антикорупційний комітет з питань ризиків корупційних в цьому законі, і Комітет європейської інтеграції на відповідність угоді про асоціацію і нормам права Європейського Союзу, тому що ми в цьому правовому полі будемо жити, і це праве поле вже вирівняло дуже багато. Так, я ж до того веду, наскільки депутат, який пропонує такий законопроект, наскільки він має глибоко знати взагалі матеріал, щоб оце все врахувати ці моменти. Переважно. Як мінімум перше, правда? Такі складні законопроекти, де потребують такі обрахунки, робиться переважно урядом. І тут новели полягатимуть в тому, що уряд має приходити до парламенту не вже не з готовим законопроектом, а з певним таким політичним документом, баченням, стратегією, називається «Біла книга». Це він перед тим, як його навіть реєструвати, вносити, готувати законопроект, уряд радиться з парламентом, чи цей напрямок вирішення проблеми задовільняє інтереси різних політичних груп. З парламентом мається на увазі з усіма фракціями. Комітет. Комітет. В першу чергу профільний комітет. В тому числі, оцей важливий механізм, і пізніше, коли ця біла книга затверджується, уряд вносить відповідні законопроекти, і за певний проміжок часу уряд звітує. Урядова звітність, контрольний фактор, контрольна функція парламенту. І тому ми говоримо про ще один момент, оцей день уряду, що це не тільки справді година запитань. Це дуже важлива річ. Запитання, аргументовані запитання, але потребують аргументованих відповідей. Звичайно. В даному випадку вже буде розмова стосуватися виключно виконання оцих політичних стратегій. Виконання оцих функцій, оцього комплексу заходів, покладені в законопроєкті. А ця біла книга, цей політичний документ, це не просто так благі побажання. Це має містити дуже серйозний, суттєвий аналіз всіх заінтересованих сторін, впливу, оцінки впливу законопроєкту. Ви колись чули про це?
що хтось аналізував, наскільки цей законопроект, введення тої чи іншої норми, буде впливати на різні соціальні, бізнесові і інші економічні інтереси. Ні, а це має бути. Пане Юрію, все ж таки, щодо Центральної виборчої комісії, не так кандидатів, як, от ми ж говоримо там про порядок, про те, як хто має виконувати свої функції. А термін повноважень закінчився 1 червня 2014 року, люди працюють і все нормально. Я зараз пропоную один синхрончик невеличкий. Лідер, новообраний лідер фракції БПП Ігор Хринів якраз сказав про оновлення Центральної виборчої комісії на цю тему. І далі хотів би у вас поцікавитися, наскільки все ж таки, ну це хіба складно зробити, а можливо і складно. Давайте послухаємо, далі продовжимо. Кандидатури ми цього тижня точно будемо розглядати, і президент внесе, я думаю, навіть не до кінця цього тижня, а в середині цього тижня, вже після остаточних консультацій, ці кандидатури. Ну, буквально, бачите, дуже коротко, але тим не менше президенту внесе. А от наскільки парламент, який буде розглядати ці кандидатури, знову ж таки, там буде отой професіоналізм, ота, ну, дійсно, відповідальність за вибір, за рішення, а не певні політичні прорахунки, розрахунки, ну, з огляду на те, що колись то вибори будуть. А ви передали мою відповідь. Прошу. Ви передали мою відповідь. Властиво питання. От ми почали нашу розмову з проблеми довіри і легітимності. От чи може бути орган легітимним, і чи можна йому довіряти до кінця здійснення його функцій, зокрема адміністрування виборчим процесом, якщо він вже перебув термін своїх повноважень? Ні. Так. Відповідно, це право парламенту і президента і парламенту перефронтувати у відповідності до законодавства про Центральну виборчу комісію. І це треба робити. Це величезна вага і значення оцієї призначення, котрі робить парламент. Відповідно, ну, нарешті це має статися. Нарешті це має статися. Інше, дуже важливо, ви передали відповідь на запитання, бо завжди був, є і залишається виклик того, чи це будуть все ж таки політичні призначення, чи будуть все ж таки дивитися за людьми фаховими, котрі можуть на належному рівні організувати виборчий процес. Незалежно від того, парламентські вибори, президентські вибори. Чи це буде, знову ж, фракційні представництва, квоти? Чи це, насправді, подивляться більше і звернуть увагу на досвід і експертизу, і репутацію? Угу. Репутацію. Довіра – це є результат репутації тих людей, котрі буде пропонувати президент. Бо в цьому списку кандидатів від різних політичних сил є достойні люди. Є достойні люди, вони мають право і повинні, очевидно, бути в Центральній виборчій комісії. Такий самий процес сьогодні йде з приводу Рахункової палати. Я вже говорив про цей орган, дуже важливий орган. Ми всі маємо мати уяву про те, як виконується державний бюджет. Парламент в формі своїх контрольних функцій формує цю Рахункову палату, котрі щомісяця надає свій звіт по виконанню бюджету. І ось парламент має на це звертати увагу. Це, вибачте, це не питання ЦВК, але це питання от таких рівнозначних речей. Те саме стосується, там, скажімо, Вищої ради юстиції. Не знаю, зараз трішки перегулювалася реформа Конституції в частині судочинства. Ну, мені здавалося більше, що і в Вищій раді юстиції так само мали би бути люди, котрі представляють громадянське суспільство, а не тільки юридичний суддівсько-прокурорський комплекс. Тому я говорю про що? Висновок цього. Прошу. Насправді, треба трішечки нам всім, от я всю передачу теж піднімаюся над землею, але дякую, ми опускаємося, говоримо про наші щоденні людські питання. А Верховній Раді треба піднятися над політичними інтересами. Парламенту, мені здається, треба частіше підніматися над політичними сьогоденними інтересами. Ну, будемо сподіватися, що хоч би якийсь парламент на майбутньому так зробити. Питалися телеглядачі, чи будуть вибори. А ви знаєте, вже кілька років у нас не вирішили питання з виборчим законодавством. Тому що ніби все суспільство черговий раз і парламенті постійно вимагають нового законодавства, і парламент ніяк не може приступити до його опрацювання і голосування. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Враховуючи, що дуже мало часу, відразу з питань хочу почати. Прошу. От такі два ключові питання, які входили і до програми Майдану. Перше – це децентралізація влади, перехід від унітарної держави до самоврядування на місцях, враховуючи і економію, і економіку, не тільки, скажімо, політичні питання, а й економічні, і фінансові.
І є ж у нас в Україні така програма децентралізації. Чи не можете ви пояснити, чомусь останнім часом про це зовсім не йде мови? Можливо, це було б і шляхом, щоб війна закінчилась скоріше. Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Пане Ігорю, прошу, будь ласка. Децентралізація – це не означає федералізація. Це була постійна теза. Mm-hmm. І унітарна держава України залишається відповідно до Конституції унітарною державою. Але повноваження і ресурси, про що влучно запиталися, мали бути передані людям, громадам. Так. Сьогодні це було зроблено. Ви знаєте, це, здається, одна з успішних історій, реформ, яку, може, не всі помітили. І справді вона не до кінця ще збалансована і стабілізована. Це реформа оцих фінансів. Об'єднані громади і великі міста отримали додаткові ресурси. Насправді, податкова база і база оподаткування залишається там. Угу. Є можливість місцевим радам розпоряджатися вже більшими ресурсами. Вибачте, сьогодні вже бачите, не хочуть об'єднуватись навіть різні села з містами, бо, мовляв, якщо в селі є автозаправка, вже акциз покриває фактично формує бюджет цілого села. Так. І ви знаєте, сільському голові не хочеться ділитися пізніше ні з цими надходженнями. Йому за ці кошти він може спокійно і дорогу прокласти, і там якимось чином соціальні якісь речі закрити, і таке подібне. Угу. Це дуже складний процес. Зараз держава стимулює укрупнення, а мається на увазі об'єднання громад. Об'єднання громад, тому що це питання і освіти, це питання медичного забезпечення, питання дуже багатьох соціальних компонентів, і в тому числі, коли є більша громада, відповідно, є більший масив податків, більші можливості фінансові, відповідно, є можливість отримувати і освіту, і охорону здоров'я, інші соціальні програми і таке подібне. Дуже важливий фактор є те, що ухвалюється рішення з приводу землі. Угу. У нас вже постійно самоврядування обмежувалося тільки межею населеного пункту, тепер це буде вже не тільки населений пункт, але земля, котра в певний спосіб належить цій всій громаді і сільським радам, котрі об'єднуються. Угу. Це дуже важливо, це зараз не моя компетенція, але з приводу реформи парламенту, ще раз кажу, сьогодні це регламентні зміни спрямовані на те, щоб більше було пленарних засідань і комітетських засідань, щоб відбувався оцей контрольний механізм щодо уряду, відбувся через парламент, через дні уряду. І з приводу оцих додаткових експертиз, що має мати наслідком, ну, принаймні, на моє велике сподівання, покращення якості цих законодавчих. Ми будемо сподіватися, що так воно і буде. А ви приходьте, будь ласка, до нас на передачу, ми будемо в процесі вже аналізувати, скажімо так, як же ж воно на практиці буде виглядати. Дякую вам за цікаву бесіду, дякую за активність всім нашим глядачам. Ігор Когут, директор програми USAID Рада, був гостем нашої програми. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Щиро дякую всім за увагу, за активність. Щасти нам усім і до зустрічі вже завтра.